полісмени у законі. Президент Порошенко нині підписав закон, закон про поліцію, який Верховна Рада ухвалила ще на початку липня. Нова патрульна служба в Києві почала працювати ще місяць тому. Столиця стала першим містом в Україні, де ДАІ та патрульно-постову службу замінили на поліцейських. Що за місяць встигли нові патрульні і чи довіряють поліціянтам кияни, дізнавався Іван Воробйов. Ця аварія сталася сьогодні біля елітного селища Конча-Заспа під Києвом. Невідомий на великій швидкості підрізав позашляховик. Його водій не впорався з керуванням, перекинувся і протаранив залізну огорожу. Серйозних травм зазнав водій. Майже миттєво на місці пригоди з'являється поліцейський патруль. Поліціянти надають потерпілому першу допомогу. Швидка приїжджає лише за півгодини. Місяць по тому 2000 хлопців та дівчат присягнули на вірність українському народові. За цей час вони затримали генерала на підпитку, ганялися містом за нетверезим водієм дорогої іномарки і затримали білявку, яка ледь не задавила поліціянта джипом. І це лише найрезонансніші пригоди. Шеф поліції Олександр Фацевич запевняє, це лише початок. Є у нас якісь проблеми, є проблеми і в тактиці дій, є і десь в знанні нормативної бази. Ну, ми займаємося, тому з кожним днем, з кожним місяцем будемо улучшатися, будемо діяти набагато краще. Киянка Ольга прийшла у поліцію, щоб допомагати людям. Згадує, у свій перший робочий день одночасно оформляла ДТП і рятувала жінку від укусу бджоли. Робота в поліції справдила всі її очікування. Першою зарплатою у 8 тисяч гривень дівчина теж задоволена. Але найприємніше в роботі патрульного, зізнається Оля, вдячність людей. Бывают же такие ситуации, когда вот просто благодарят, а ты даже, ну, сразу первое время это особенно было, ну, удивительно, а ты не понимал, за что они благодарят. Им когда задавали вопрос, а что, мы ничего не сделали, собственно, вот. А они за то, что вы есть, за то, что вы, ну, как бы добросовестно относитесь к работе. Ну, это очень приятно, и это, честно говоря, стимулирует. Я верю, что они новые, я верю, что они сучасні, я верю, что они не хотят туда, они хотят вперед, а вперед таки краще, это Европа, это... Движення та життя. Мені дуже вони подобаються. Новим патрульним радіють містяни і столичні водії. Киянин Василь їхав на роботу, коли його легковик наздогнала інша машина. Відразу ж на місці ДТП з'явились поліцейські, розповідає водій. Оформлення пригоди тривало 20 хвилин. Адекватні, спокійні хлопці, тобто без проблем. Тобто все відбувається, тобто, ну, ви бачите, ніхто не нервничає, ніяких напряжень немає у людей. Тобто, ну, спокійна робоча обстановка. Є і ті, хто досі не довіряє новим патрульним і до їхньої роботи ставиться скептично. Это не полиция и не милиция, это вообще непонятно что. Как можно научить человека за 3 месяца чему-то? То, что я видел, а за первую неделю 5 машин разбитых, ну вы меня извините, это смешно. Через недбале ставлення до роботи за місяць з патрульної служби звільнили 6 полісменів, стільки ж пішли самі. За помилки тут позбавляють премій і карають адміністративно. Втім, охочих служити у новій поліції більше є. Найближчим часом нові патрульні з'являться на вулицях Одеси, Харкова, Львова, Дніпропетровська та Миколаєва. Іван Воробйов, Інна Боднар, Михайло Путята та Сергій Щекочихин. Спецкор 2+2.